Прочтон. 7.33. Або 7.34 вже виходить. І ми йдемо. Але ні, повернемося. Треба взяти шляпу. Візьму цю ж. Завжди беру. Що? Пів осьма. Коротше, йду я рубати дрова. Коротше, тепер я вже не буду знімати аж там все. Але, що я скажу? Почну я зараз з 8 години рубати дрова. І вже не буду кожної години знімати. Тому що вже не потрібно. Але, інколи буду робити перерив. Я думаю, спочатку і в кінці. О, бо то вже і так було видно, як там дрова рубаються, як то все відбувається. О. А я просто буду у початку і закінченню роботи. Ну, може, на обід ще. О. Я ось забув, коротше, на гордість Прикарпаття, бо... О. І, коротше, отримав третю премію. Це, коротше, то означає, що... що я третєсортний чувак на Прикарпатті. В цілому Прикарпатті.